Північна Корея випустила кілька балістичних ракет зі свого узбережжя, коли американський президент Джо Байден завершував свій візит до Японії. Це підтверджує японське міністерство оборони. За їх даними, запустили щонайменше 2 ракети. І за даними Південної Кореї, таких ракет було 3. Одна з них була міжконтинентальною балістичною. Дії КНДР розцінюють як провокацію, і миритися з нею не можна, каже міністр оборони Японії. Адже за останні місяці Північна Корея провела вже кілька таких випробувань, і за даними Сполучених Штатів, планує випробувати ще й ядерну зброю. Попри це, в Білому домі переконують, що готові до будь-якого розвитку подій. І влада США вже продумала, як реагувати на можливі дії Пхеньяна. У відповідь на випробування балістичних ракет, Сполучені Штати спільно із Південною Кореєю здійснили свої запуски ракет класу «Земля-Земля». Подальші провокації з боку Північної Кореї неминуче призведуть до сильнішого та швидшого її стримування з боку альянсу між Південною Кореєю та США. І це призведе до подальшої міжнародної ізоляції Північної Кореї.